Вітаю вас у прямому ефірі на каналі ТВ4. Сьогодні гість нашої студії – голова Всеукраїнської громадської організації «Союз жінок України за майбутнє дітей», повноважний представник громадського руху «Український вибір», народний депутат України 4 скликань у 2005-2008 роках, голова Фонду державного майна України, заслужений економіст України Валентина Семенюк-Самсоненко. Доброго вечора, Валентина. Добрий вечір. Петрино. Ще скажу нашим телеглядачам, що приєднатися до нашої розмови у прямому ефірі вони можуть за телефоном студії 43 39 00. 43 39 00. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Валентино Петрівно, от давайте почнемо із простого. Що привело вас сьогодні до Тернополя? Ну, по-перше, мені дуже приємно, що ми зібралися дуже гарно громадські організації, представники депутатського корпусу рад різних рівнів. Ми проговорювали питання місцевого самоврядування і прийняття Трудового кодексу. І, ви знаєте, мені було дуже приємно, що з'їхалися небайдужі люди до тих процесів, які відбуваються сьогодні в державі, і небайдужі того, що навіть своєю активною позицією вони з'їхали на це міроприємство і з тим, щоб і донести до людей, що стосується і Трудового кодексу, і саме головне, як організовувати місцеве самоврядування, як захищати територію сільських, селищних, районних рад, як захищати комунальну власність, які питання, що стосуються медичної реформи, територіальної реформи, і як їх конкретно вирішувати, ми обговорювали сьогодні саме це питання. Про все, про що казали, про це докладно сьогодні і поговоримо. Давайте почнемо із Трудового кодексу. Історія законопроєктів Трудового кодексу в Україні давня, і пригадується, що ви не були прихильником жодного із цих законопроєктів. От які саме недоліки ви вбачали? Ну, по-перше, ви знаєте, у 2008 році, коли був прийнятий в першому читанні проєкт Трудового кодексу, тоді автором був саме керівник Федерації профспілок пан Хара, де передбачав 12 годин робочий день. Ми тоді, Союз жінок України, ми зібрали громадські організації і поставили питання, як можна сьогодні приймати такий трудовий кодекс, де 12 годин робочий день, для жінок декретна відпустка тільки 3 місяці, де стоїть питання взагалі ввести рабство в Україні. Там, ну, такі положення були, що призводили до того, що все вирішив роботодавець, але ні в якому разі не профспілки. Спочатку ми зібрали 28 громадських організацій, потім зібрали 68. Якщо ви пам'ятаєте, ми проводили спільну акцію «Афганці, діти війни, чорнобильці, Союз жінок України». Чому ми проводили тоді ту акцію? Тому що нам прийшлося, ми звернулися до всіх керівників груп і фракцій. На 12 сторінках направили текст зауважень по даному законопроекту, де ми вказали конкретно, як порушуються права людини, як порушується Конституції України, бо стаття 22 Конституції України чітко говорить, не можуть прийматись закони і підзаконні акти, які обмежують конституційні права, які були мали люди до 96-го року, до прийняття Конституції України. І коли ми поставили питання, щоб провести слухання, то пан Хара навіть не тільки не дав нам можливість виступити, а і навіть почути нашу думку і навіть те юридичне заключення, яке ми зробили. І тому ми проводили цю акцію, і ви знаєте, після цієї проведеної акції, бо саме тоді виносилося на друге читання цей проєкт Трудового кодексу, після того ми пішли на, ви знаєте, закон був знятий з розгляду, почався спір в нас із, відповідно, з виконавчою владою, і було дуже приємно, що після того, як ми направили документ звернення в ПАРЕ, в СНГ, в ініціальську комісію, направили лист президенту, закон був знятий з розгляду. І от зараз зареєстрували новий проєкт закону, уже нова редакція його, але, як кажуть, хитрим, дуже гарним способом переігрують, що
обов'язково вже введення роботодавець буде вводити 6 днів. Колись в свій час, коли в 2009 році нам нав'язували так зване щеплення, ми, Союз жінок України, а я ще представляю Національну раду жінок України, ми, жіночі організації, об'єдналися в Національну раду, ми увійшли до складу міжнародного жіночого руху, і у Національної ради жінок України підписано угоди із 147 країнами світу. І ми прекрасно зрозуміли, що іншого виходу немає, як треба в тому числі залучати і міжнародний жіночий рух, тому що коли було нав'язано щеплення, на мене вийшли мої подруги із Польщі і кажуть, що те щеплення, яке вам нав'язали, ми в себе на рівні держави, навіть громадські організації, не допустили до Кабінету міністрів. А у вас від Кабінету міністрів ми бачимо, що вже требують відповідні документи. Ми вийшли на сайт Кабінету міністрів і з'ясувалося, що від Кабінету міністрів вибагалася така невеличка бумага, в якому передбачалося, що Кабінет міністрів дає бумагу виробникам цієї вакцини, а це був свинячий грип, дається добро, що за наслідки щеплення до виробника не буде пред'являтись претензії. Тобто, якщо люди почнуть вмирати, чи якась буде алергія, значить, ніхто пред'являти претензії не буде. А в сесійному залі був зареєстрований проєкт закону, в якому передбачається, що контроль за так званим щепленням буде вести МВД, СБУ, прокуратура. Значить, якщо людина не хоче прищепитися, значить, силою. Якщо у людини навіть є алергія, значить, нічого не буде. І мені було дуже приємно, що наші жінки-науковці, ми пішли разом до комітету, все-таки Таня Бахтєєва теж жінка, і ми так пішли до неї, зібралися науковці, ми зібралися з Національною радою, Союзом жінок України, і все-таки на засіданні комітету показали негатив даного законопроекту, і він був знятий з розгляду. Зараз у новому проєкті Трудового кодексу записують, що вже обов'язкове щеплення буде вести роботодавець, і вже він все буде вирішувати. Я вже не говорю про те, що в даному проєкті Трудового кодексу передбачається, що профспілки будуть тільки консультантами, а не виступати на стороні діалогу між роботодавцем і трудовим колективом. Тобто, ще одні теж такі моменти, що стосується жінок, щоб працевлаштовувати, що йти в декретну відпустку, що стосується звільнення жінок, які мають маленьких дітей до 14 років, взагалі там страшенні такі наслідки, які можуть бути для людей, які йдуть на роботу, можуть бути страшними. Чому ми об'єднали громадські організації? Ми про це поговоримо, про громадські організації, але от законопроект, якщо не помиляюсь, зареєстрований новий Трудового кодексу, здається, в червні. Ну, зараз Верховна Рада на канікулах. Але прийде 1 вересня і знову зберуться в сесійній залі депутати. І закони насамперед приймаються в Верховній Раді. Сила опозиції для того, щоб не допустити прийняття законопроекту про Трудовий кодекс в тому варіанті, про який ви от розказуєте, на ваш погляд, вистачить? Ви знаєте, ну, по-перше, я вам хочу сказати, коли був прийнятий в першому читанні проєкт Трудового кодексу 2008 року, за нього проголосували всі чотири фракції. І БЮТ, і регіони, і литвиновців, і наша Україна. Зараз, що стосується прийняття даного законопроекту, ми, громадські організації, які об'єдналися всі разом і Український вибір, ми ставимо питання про те, що у нас же ж усі депутати, коли йдуть на вибори, вони всі соціалісти, всі розказують, як вони люблять народ, і починають місячник любові людей, починають роздавати гречку, гроші, подачки, і думають,
думають, що ніхто їх не буде контролювати. Ми об'єднуємо громадські організації для того, щоб депутати повинні відчути, що все-таки громади і громадські організації повинні бачити, як ви виконуєте свої програми, як ви виконуєте ті доручення, які відповідно робите ви при прийнятті того чи іншого законопроекту. Чому ми так це робимо? Ви знаєте, треба дихати у потилицю політикам, щоб вони не забували, що все-таки громадські організації контролюють і дивляться, як ви це виконуєте. А друге, ми от сьогодні на зібранні, мені було дуже приємно, що депутати рад різних рівнів, громадські організації прийняли рішення і прийняли заяву, що ми всі виступаємо проти прийняття такого трудового кодексу і направимо дану заяву усім депутатам від Тернопільщини, щоб вони знали, що є думка громадських організацій, що ми будемо обов'язково дивитися, як ви будете голосувати за прийняття такого відповідного документу. Ви знаєте, і це повинно бути завжди, щоб вони любили людей не тільки перед виборами, а й знали, що їх контролюють. От, власне, крім такого направлення заяв і, скажімо так, дання розуміння народним депутатам про те, що за ними дивляться громадські організації, якісь акції протесту в зв'язку з, коли буде призначено слухання, ви знаєте, ми домовили, ви знаєте, тоді, коли приймали в першому читанні Трудовий кодекс, і коли ми збиралися перший раз акції, потім ходили на парламентські слухання, коли ставили питання, і коли наші пропозиції були не враховані, от саме тоді ми організовували оте захоплення Верховної Ради, тому що або ви прислухаєтесь, або, вибачте мені, ми будемо діяти відповідно до тих повноважень, які надані нам сьогодні статутом громадських організацій. Тим більше, що, знаєте, на минулій неділі ми проводили зібрання громадських організацій і залучили жінок із Польщі. Це громадські організації, які також в себе захищали Трудовий кодекс. Так от я вам можу сказати приклад їхніх конкретних дій, як вони громадами, як вони громадськими організаціями не дали прийняти аналогічний Трудовий кодекс, який і їм нав'язувався, але вони цього відстояли. От ви знаєте, коли недавно ми підписували угоду із жінками Грузії, то ми побачили, що серед республік бувшого Радянського Союзу тільки 5 республік не прийняли такий трудовий кодекс, де для жінок декретна відпустка 3 місяці, де обов'язкове щеплення, де профспілка взагалі тільки консультує, де роботодавець може ставити прослушку, де роботодавець може дивитися відео на його прослідковування на роботі. Так от, ви знаєте, серед всіх республік Радянського Союзу залишилися, хто не прийняв такого трудового кодексу. Це ми в Україні не дали провести. Це у Білорусі, це у Молдові, це у Казахстані і у Росії. Оце тільки 5. А всі решта прийняли такий трудовий кодекс. І я вам можу сказати, що, напевне, це те колоніальне рабство, яке сьогодні нав'язується в Україні. А в нас сьогодні, як кажуть, потрібно ще, забрали всі заводи, забрали всю власність. В нас сьогодні, то була в нас державна монополія, тепер у нас все приватна монополія. І капіталісти думають, що вони будуть вирішувати все за людей. Такого не повинно бути. А яким тоді вам бачиться ідеальний трудовий кодекс? Ну, наприклад, що в ньому мало би бути обов'язково? Знаєте, той трудовий кодекс, який в нас сьогодні діє, ще який був прийнятий в 97-му році, де діють всі і підзаконні акти. І сьогодні я не випадково привожу приклад, що в Польщі зберегли той ще радянський трудовий кодекс, і люди зберегли його. Так же само, якщо ми сьогодні зберігаємо, бо не тільки прийняти трудовий кодекс, але й саме головне, що це дає можливість, уже є всі підзаконні акти, які діють, і не, бо якщо прийметься новий трудовий кодекс, так як це було зроблено в Грузії,
що, наприклад, зробити жінці перерву, піти погодувати дитину, у Радянському кодексі ти маєш, а у тому кодексі, якому вже прийняли, вони вже не можуть цього робити. Так же само декретна відпустка, у них тільки 3 місяці, а у нас, відповідно, зовсім інший. Знаєте, мені в свій час, в 95-му році, доводилось зустрічатися з Бзежинським. Коли мені доводилося з ним зустрічатися, перед цим я побачила газету «Нью-Йорк Пост», де в даній газеті була така невеличка інформація. Він написав, що знищивши Радянський Союз, знищивши соціалістичну систему, ми приблизили крах капіталістичної системи в себе. І коли я Бзежинського запитала, кажу, я не можу зрозуміти, чого ви так от написали такий вираз? Він каже, а де це ви таку газету побачили? Ну, я кажу, ось, подивіться, «Нью-Йорк Пост». Ви знаєте, він коли, я йому задавала це питання на початку, у нього такі плечі великі, він так був припіднятий, а тут він зовсім інші плечі опустились. Я кажу до нього, так чого ви так про це сказали? А він каже, вас, слав'ян, розумом не зрозуміти. Кажу, чого? А він каже, ви ж, каже, відкрили кордони, і наші люди приїхали до вас і побачили, у вас відпустка 24 дня. Для жінок декретна відпустка, рік навіть проплачуєте утримання дитини, 3 роки декретна відпустка, великі соціальні пільги, ви великі маєте все те, що сьогодні завойовано, як кажуть, було при радянській владі. Каже, наші люди почали у нас вимагати того ж самого у наших капіталістів. І я, ви знаєте, недавно читала матеріал Обами, як вони у себе відновлюють робочі місця, тобто йде скорочення військових, а як він ставить питання перед капіталістами, як організовувати власність, як організовувати громади, як створювати робочі місця. Вчора військові були військовими, а завтра як їм забезпечити робочими місцями. Так от я дивлюся, що Обама стає більшим соціалістом, чим у нас хочуть збудувати капіталізм. Тому у цій ситуації я можу сказати, що потрібно все-таки зберігати ті соціальні гарантії, які передбачені Конституцією України. Коли ми ухвалювали Конституцію, то ми чітко зафіксували, не можуть прийматись закони і підзаконні акти, які обмежують конституційні права набути до прийняття Конституції України, стаття 22. І тому ми сьогодні говоримо, такий трудовий кодекс ввести рабство в Україні ми ні в якому разі не дамо. І ви знаєте, приклад того і європейський досвід, і приклад тих жінок Польщі. От ви форпостом просто вважаєте 22 статтю Конституції, але не перший рік говорять про необхідність змін Конституції України, працює ціла Конституційна асамблея. Ви знаєте, може, завтра 22 статті вже в цій Конституції не буде? Ви знаєте, ну, по-перше, перехідні положення Конституції чітко говорять, що Конституція ухвалюється тільки в парламенті. Що стосується думки людей, тут може бути використаний референдум. І от коли ми говоримо про місцеве самоврядування, то ми говоримо про саме міні-референдум, бо сьогодні, повірте мені, я знаю, як було розтягування майна в Україні, а зараз уже добирається до комунальної власності, тобто до майна, яке належить територіальній громаді, і лише тільки згуртувавши людей, можна захистити ту саму комунальну власність, а це ж лікарні, школи, амбулаторії, дитячі садочки – це об'єкти комунальної власності, які повинні належати громаді. І треба просто підказувати людям, як організуватися з тим, щоб зберегти таку відповідну власність. От недавно, ви знаєте, що Вінницька область попала під так звану експеримент по медичній реформі. Чотири області. І от мені дуже приємно, що Союз жінок України, а в нас там Людмила Мечиславіна, вона така професор, така викладач, дуже гарно організувала і по всіх районах. І вона телефонує мені і каже, Валентина Петрівна, що нам робити? У нас дільничу лікарню вирішили закрити.
І мені було дуже приємно, що ми хорошо з ними переговорили, як організуватися громадою, як не дати закрити дільничу лікарню. А по-друге, рішення по дільничій лікарні прийняли депутати обласної ради, а згоди громади на це не було. І от ви знаєте, мені було дуже приємно. Жінки вийшли на пікет, не дали закрити дільничу лікарню, не дали винести апаратуру, винести з лікарні і ліжка, і безпосереднє устаткування. І саме головне, вони не тільки не дали закрити дільничу лікарню, але щоб забезпечити харчування, зібралися всі селом і прийняли рішення. В зв'язку з тим, що бюджету на утримання лікарні не дають, вони зібралися громадою і прийняли рішення для організації харчування по мішку картоплі з кожної хати, по відру моркви. І навіть організували харчування в дільничій лікарні і поставили питання депутата обласної ради, який проголосував за закриття цієї дільничої лікарні, відкликати від депутатського корпусу, тому що згоди громади нема. Так от такий механізм, який ми сьогодні проговорювали на зібранні, такий приклад уже є, бо є таке село Молодово Рівненської області, де, до речі, в нас в обласній раді нема ні одного депутата-соціаліста, але ми зібралися громадські організації, мені було дуже приємно, що у цій ситуації український вибір громадської організації, ми всі об'єдналися, з'їхалися, і на зібрання даної територіальної громади навіть приїхали політичні опоненти, які між собою вроді би конкурують, але підтримали в тому, що затвердили статут територіальної громади, і рішенням і сільської, і районної, і обласної ради, і потім зареєстрували його статут територіальної громади, обрали робочі органи, зафіксували право формування територіальної громади, розповіли людям, що таке комунальна власність, як затвердити використання і будинку культури, і ФАПи, і амбулаторії, і як не дати, бо стояло питання закриття дитячого навіть садочка, як вести контроль за використанням надр, тому що там у них, саме в цьому селі, дуже унікальна вода, на яку дуже чатують багато олігархів, тому що вони зацікавлені в тому, що краще поставити, як кажуть, пробити скважину, розливати воду, а при цьому собі отримувати прибутки, але без згоди громади цього не можна робити. Тому і приклад, як зареєстрували такий статут, ми сьогодні проговорили так, як сьогодні організуватись в кожній громаді, в кожному населеному пункті, як організуватися і як контролювати, як використовувати саме таку комунальну власність. 43-39-00, телефонуйте, час невблаганний, ми вже працюємо більше як 22 хвилини. Так, часу насправді лишається не так багато, отож, шановні телеглядачі, є запитання, телефонуйте, не зволікайте. Давайте докладніше. Союз жінок за майбутнє дітей. От яка мета цієї організації громадської? Кого вона об'єднує і в чому саме полягає її діяльність? Громадська організація створена ще в 1993 році. Ми об'єднали всіх жінок України і навіть у 2001 році ми були ініціаторами прийняття в парламенті такого законопроекту, який передбачає, що представництво жінок в органах місцевого самоврядування, в парламенті і у виконавчій владі повинно бути не менше 30%. Але, на жаль, тоді закони наш цей не підтримали, і тому ми вирішили, що щоб забезпечити жінок і роботу громад, обов'язково потрібно підтягувати небайдужих жінок до формування і територіальних громад, і органів місцевого самоврядування, і виконавчої влади. І от 1 березня ми в Житомирі проводили зібрання Союзу жінок України і Національної ради жінок України. А що таке Національна рада жінок України? Це жінки, незалежно
від політичних поглядів, ми об'єдналися в Національну раду і війшли до складу міжнародного жіночого руху і маємо відповідні підписання угод. Бо коли ми, наприклад, підписували угоду із жінками Іраку, ви знаєте, коли я запитала у дівчат в Іраку, дівчата, от у вас було 9% присутність в парламенті, потім ви за 5 років досягли присутності 38%. Я кажу, ми не можемо вас зрозуміти, чому ви так почали добиватися так? А вони каже, ми просто зрозуміли одне, каже, якщо у вас є нефть, то ми йдемо к вам з демократією. Так от, чому ми сьогодні формуємо громадські організації, чому ми об'єднуємося в Український вибір, чому ми об'єднуємося в громадських організацій формування і територіальних громад, і представництво депутатів ради різних рівнів. Тому що ми прекрасно розуміємо, з чоловіками не треба воювати, треба їм допомагати, треба все-таки відновлювати роль і повноваження територіальних громад. А чому ми проводили в Житомирі? Скажу чому. Тому що найбільша присутність жінок в радах рівних рівнів – це 52%, це в Житомирській області. Друге займає Дніпропетровська область. І так ми по кожній області це все робимо. Чому? Тому що ми прекрасно розуміємо, що якщо сьогодні не зберегти ті соціальні гарантії, то майбутнього у дітей в Україні не буде ніякого. А тим більше, що коли от нав'язують такі щеплення, от такі трудові кодекси, ми прекрасно повинні зрозуміти, що потрібно гуртуватися. І навіть ще такий приведу вам приклад. У 2009 році був прийнятий в першому читанні за поданням тоді Кабінету міністрів закон про мирні збори. І я вам можу сказати, мені було дуже приємно, що Союз жінок України, ми зібрали всі релігійні конфесії. І чому ми збирали і релігійні конфесії? Тому що в законі про мирні збори передбачається, щоб зробити хресний ход на кладбищі, там на Пасху, на якісь відповідні ще свята, треба дозвіл брати у влади, а вона буде приділяти, чи ходити в лісі, чи може ходити на кладбище. Так от ми хочемо, щоб і представництво жінок, і колегіальність, і толерантність, і завжди, щоб зберігалась і противага, і стримування, і для влади, яка формується, і для органів місцевого самоврядування. І це треба робити лише разом і допомагати нашим чоловікам. У нас глядач на зв'язку, а може глядачка не знаю. Доброго вечора вам говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Добрий вечір. Валентина Петрівна, я радий вітати вас на Тернопільщині. Це директор Міжнародного центру впровадження програм ЮНЕСКО Віталій Семенюк. Я хотів запитати вас, чи є у вас представництво і готові співпрацювати, щоб допомагати жінкам-інвалідам, дітям-інвалідам, чим ми зараз займаємося. Дуже приємно, дякую, що ви вийшли на зв'язок і задаєте таке питання. Представництво Союзу жінок України тут є повністю, і щоб не називати, кажуть, по телефону Василь Степанович Багачук, вам вийдіть на нього, він вам все відповідно пояснить, тому що наша голова Союзу сьогодні була у нас на зібранні, і я хотіла б, щоб ви були також виходили на них. Представництво тут є повністю і по кожній області, і по кожному району. Шукаємо Василя Степановича Богочука, так? Так. Той, хто хоче співпрацювати. Добре. Повноважний представник громадського руху «Український вибір». Що це означає? Повноважний представник, і що являє собою Український вибір? Коли ми підписували угоду із громадськими організаціями, і з Віктором Володимировичем Медведчуком я підписувала угоди, ми передбачили саме парламентсько-президентську форму правління. І ми домовилися про те, що от всі наші конкретні дії ми будемо об'єднувати всі громадські організації, бо я скажу, чому ми підписували угоди, тому що не тільки введення парламентсько-президентської форми правління, а і контроль за депутатським корпусом рад різних рівнів через представництво і в громадських радах, і громадських радах при обласних і районних адміністраціях. Це обов'язково повинно відповідно бути. І конкретна дія, конкретна робота, яка дає можливість сьогодні Україні зробити відповідний вибір. Чи ми будемо дійсно
повертатися до періоду середньовіччя, вводячи такий трудовий кодекс, чи дійсно Україна зробить вибір на розвиток громадянського суспільства і виконання Конституції України, яка повинна бути не просто текстом написаним, чи той же самий закон. Знаєте, я завжди привожу приклад, що закон – це інструмент. Одному дай інструмент, він буде будувати, а другий буде руйнувати. Так і ми вважаємо, що український вибір, об'єднання всіх громадських організацій, яке ми сьогодні маємо, це якраз той вибір, який повинна зробити Україна, будуючи сильне громадянське суспільство. От, власне, на якому етапі, скажімо так, будівництво громадянського суспільства нині в Україні? Як ви оцінюєте? Ви знаєте, тільки початок його реалізації. Чому я про це так кажу? Тому що коли у 2005 році, верніше, у 2004 році Олександр Олександрович Мороз підписував угоду із Ющенком на виборах, то в нас була чітка домовленість, що ми пропонуємо, перше, хоча б посчитати, що в нас в державі осталося з майна. Друге, прийняти 5 законопроєктів. Це закон про управління об'єктами державної власності, закон про право комунальної власності, приймати не програму прихватизації, а програму управління об'єктами і державної, і комунальної власності, де передбачається відновлення роботи підприємств, відновлення, створення робочих місць і таке інше. І ще один закон про реприватизацію. Але ви знаєте, коли прийшлося, то тільки один наш закон про управління об'єктами державної власності був прийнятий. І, на жаль, нам прикро від того, що ми тоді і не пояснили, чому так трапилося. І рішення Кабінету міністрів 2005 року чітко сказано, що Семенюк портить імідж України, бо вона пропонує реприватизацію. Ви знаєте, коли мені довелося зустрічатися із Маргарет Тетчер в Англії, виступаючи на лондонській біржі від України, я її запитала, кажу, пані Маргарет, от скажіть мені, будь ласка, ви були автором закону про націоналізацію, ви були автором закону про реприватизацію, ви портили імідж Англії? А вона каже, ви знаєте, ми взяли, продали залізну дорогу. Вартість проїзду піднялась в декілька разів. Людей скоротили, транспорт почав працювати, ми його вернули назад. Імідж країни портиться тоді, коли люди втрачають роботу, а втрачають зарплату, а держава втрачає наповненість бюджету. Так от, у нас спосіб приватизації був як спосіб знищення економіки України і економіки держави. У нас 50 тисяч заводів після приватизації зупинили свою роботу. Як казав Остап Бендер, для того, щоб збагатитися, є два шляхи. Шляхом шулерства і шляхом входження в довіру. От ви згадайте, з Канади нам привезли у вигляді гуманітарної допомоги ваучери, всім людям роздали, сказали, що ви всі станете такі багаті. Після того людям перестали платити зарплату, у людей скупили ваучери, хто продав і втратив і збіркнижку, і втратив і робочі місця, а хто купив, став власниками заводів, пароходів, а люди втратили останнє. Так от, ви знаєте, я часто привожу ще один такий приклад. Помните, у нас був такий кандидат в президенти пан Тігіпко, да? Який розказував під час президентської виборчої кампанії, він отримав орден легіону з рук президента Франції. Я вийшла на своїх подруг по міжнародному жіночому руху, на жінок з Франції, і кажу, дівчата, от скажіть, що на тому ордені написано? А там написано, за внесення в економіку Франції. А що було? Будучи віце-прем'єр-міністром, у 2001 році пан Тігіпко дає доручення і привозить з Франції представника фірми Lafarge. Що було в світі? Що було? У світі було два унікальні цементні заводи. Це у Франції фірма Lafarge і в нас у Харківській області Балаклейський цементний завод. Це цемент, який іде для військово-промислового комплексу, для космічної галузі, для атомної енергетики, для хімічних підприємств. Він дає доручення, фонд держмайна продає
фірмі «Лафарж» наш Балаклейський цементний завод. Людей викинули на вулицю, зате фірма «Лафарж» підняла ціну в 12 разів, потужність наростила в 8 разів, і тепер весь світ тільки їде у Францію, а люди в нас втратили роботу. Так от, спосіб такої приватизації був саме для таких відповідних дій. І тому спосіб шулерства був використаний. Ви навіть можна проаналізувати, скільки по кожній області зупинено підприємств, скільки знищено робочих місць. І коли сьогодні в Україні 7 мільйонів чоловік працює за кордоном, працює на економіку інших держав. Ви зверніть увагу, сьогодні чому наш Союз жінок України, да, за майбутнє дітей? Власне, позиція з приводу. Да, чому ми так? Тому що ви подивіться, чоловік їде, наприклад, в одну країну, жінка їде в другу, а дітей виховують бабці, втрачають родинні стосунки, люди не мають роботи, нема за що жити, їдуть по закордонах. Чи є майбутнє у цих діток, якщо не буде мати робочих місць? Так от та програма, яку ми пропонували, про не програму приватизації, а програму відновлення управління об'єктами державної і комунальної власності, саме передбачала підтримка середнього класу, підтримка середнього і малого бізнесу з одною умовою, щоб відновити роботу наших підприємств, а не знищувати і не отримувати ордена легіонів, так як це получав пан Тігіпко. Перериваємося на рекламу, п'ємо воду бігом. Зовсім швидко повертаємося у студію. Не перемикайте, хвилина 16 секунд і ми знову у прямому ефірі. У прямому ефірі каналу ТВ4 ми продовжуємо говорити із головою Всеукраїнської громадської організації «Союз жінок України за майбутнє дітей», повноважним представником громадського руху «Український вибір», у 2005-2008 роках головою Фонду державного майна України, заслуженим економістом України Валентиною Семенюк-Самсоненко. Приєднуйтесь, 43-39-00, такий незмінний телефон нашої студії. Валентино Петрівно, от завтра, 18 липня, в Шумську, якщо я не помиляюсь, ну, принаймні, анонс такий був, з ініціативи громадського руху «Український вибір» і «Союзу жінок України за майбутнє дітей» має відбутися семінар на тему «Організаційно-правові основи реалізації конституційних прав територіальних громад». Одне з таких конституційних прав – це право на місцеве самоврядування. От стан місцевого самоврядування сьогодні в Україні, як ви його оцінюєте? Воно на ділі є чи це… Тільки на бумазі. Бо фактично сьогодні статути територіальних громад потрібно реєструвати. І що стосується комунальної власності, треба людям пояснити, як провести інвентаризацію, як зафіксувати за собою власність. І там, де голови адміністрацій, а голови районних адміністрацій, вони не можуть виступати від імені територіальної громади, тому що стаття 25 Європейської хартії, стаття 25 закону про місцеве самоврядування, стаття 4 Європейської хартії по місцевому самоврядуванню – це виключна компетенція територіальних громад, і без згоди територіальних громад ніхто не має права розпоряджатись комунальною власністю. В тому числі, і що стосується земель. Тому нам сьогодні, як ніколи, потрібно, як кажуть, ми будемо збиратися всі разом, депутати сільських, селищних, районної ради, з тим, щоб пояснити, як, щоб закон про місцеве самоврядування діяв, як організуватися людям, тому що сьогодні, даже, наприклад, що стосується знесення, наприклад, посаджень лісових, без згоди громади цього теж, відповідно, не можна робити. А у нас у багатьох моментах дуже все це вирішують безпосередньо делегувальні повноваження на адміністрації. Цього не повинно бути. І я навіть вам приведу такий приклад. Років 2,5 назад є таке село Лісові Гринівці Хмельницької області, Хмельницький район, забрав голова адміністрації попередній
розпорядження забрав землі запасу, землі резерву, забрав ставочок, робить собі бізнес. Люди прийти погодувати, напитися водички або покупатися в тому ставочку теж не могли. І ви знаєте, мені було дуже приємно, що ми приїхали туди, навіть з каналом першим національним, і ми показали навіть дане зібрання територіальної громади по передачі сільрада, і рішенням громади всі землі, все було повернуто, і навіть у голови адміністрації ставочок забрали, тому що це власність громади. Але для цього треба організовуватися самим людям, і ми розробили таке типове положення, яке я вам можу показати, і сьогодні всім депутатам ми рад різних рівнів відповідно надавали, з тим, щоб вони, ось такий матеріал ми розробили, це методична рекомендація, ми всім депутатам ради різних рівнів надаємо. Громадська організація об'єднані в український вибір, ми таку методичку даємо всім, для того, щоб з юридичної точки зору, силкою на відповідні закони повинні бути розроблені, і люди повинні чітко знати, що лише згуртувавшись, можна захистити і землю, і надра, і свою власність, яка належить їм. Глядача послухаємо. Доброго вечора. Алло, добрий вечір. Добрий вечір, ми вас дуже добре чуємо. Пані Валентина, такий капіталізм, як у нас в Україні, людям надоїв, як горька редька. Чого не взяли би модель Китая, всі базові великі надра, заводи, фабрики, все це в державних руках, а дрібна приватизація, парикмахерські, аптеки, кафе, бари, таке все-все роздати дрібну приватизацію людям. Чого по такому шляху не пішла Україна? Як це можна змінити? Як вийшло так, що такий комбайновий завод великий, тернопільський, 10 тисяч людей працювало, все перестав існувати фактично? Це соціально несправедливо, що тепер взагалі твориться. І як це виправити? Чи можна реприватизувати все? Або націоналізувати все? Цей безпорядок, бардак, пора прекратити це все. Хто це очолив би і як би це вирішити? Бо людям це наболіть. Дякуємо. Дуже, дуже гарне ви задали запитання, але я вам можу сказати, що зорганізуватись можна лише територіальною громадою. Чому я так кажу? Тому що прийшовши на посаду керівника фонду держмайна, першим наказом у фонді держмайна, що стосується здачі в оренду, банкрутства чи приватизації, розпорядження було мною підготовлено, що повинен до складу комісії входити представник трудового колективу, представник територіальної громади, профспілок. І якщо є сьогодні питання до власника, повинні піднімати не тільки чиновники, а й в першу чергу і представники територіальних громад, і органи місцевого самоврядування, і повинні бути профспілки. Не так, як зараз пропонують, що тільки будуть профспілки консультувати і більш нічого, а зовсім по-іншому повинен бути зроблений. Закон про націоналізацію і закон про реприватизацію, ви знаєте, що ми пропонували, але, на жаль, так. У нас сьогодні діє принцип «розділяй і властвуй». Да? Перед виборами принесли людям гроші, роздали гречку, тим самим приниживши людей, а потім в нас виходить так, хочемо жити, як при соціалізмі, а голосуємо за капіталістів, бо вони гроші розносять. Так от все залежить від того, як люди будуть організовуватися і в органи місцевого самоврядування, і як буде діяти відповідно виборча система, і як будуть голосуватися в парламенті, так як ми говорили по Трудовому кодексу. Ви знаєте, я приведу вам приклад. На запрошенні пані Меркель мені довелося бути на виборах у Німеччині, коли канцлером обирали пані Меркель. Коли ми приїхали, я з нею спілкувалася, допомагала, хоч вона представляє правих, а я представляю лівих, але все одно жінка жінку завжди, ми завжди підтримуємо. І от ви знаєте, мені було дуже приємно, що коли ми почали розбиратися, для того, щоб обрати канцлера
від представників лівих не вистачає 12 голосів. Щоб обрати представника правих, не вистачає 6 голосів. І що приймають рішення? А ліві – це були соціал-демократи, соціалісти і представники зелених, партія зелених. Так от вони прийняли рішення, соціал-демократи, що вони підтримують Меркель, яка представляє ХДС, ХСС, тобто представляє праву, але підписали угоду з одною умовою, що на слідуючих виборах вони зроблять все, щоб кількість кошельків, у нас називають олігархів, да? А вони називають кошельки, щоб кількість кошельків скоротити в парламенті вдвічі. І ви знаєте, навіть між собою вони домовилися, що, наприклад, на міністерство, що стосується соціальної політики, будь представник соціал-демократів, а що стосується відновлення виробництва, інші галузеві міністерства, вони ставлять представників правих. І ви знаєте, коли була я запрошена на других виборах, уже коли пані Меркель мене запросила, і ми знову приїхали на вибори, коли вже її другий раз переобирали, кількість кошельків у парламенті було скорочено в 2,5 рази. Не воювали ліві з правими. Бо принцип розділяє вас, і поки будуть воювати ліві з правими, то будуть жирувати кошельки. І от на сьогодні, коли в нас говорять, що відносно прийняття закону про націоналізацію, чи прийняття от тих законів, яких ми підписували угоду і обіцяли, що ми будемо відповідно приймати їх, знаєте, коли я запитала Ющенка, чому ви на Майдані говорили, що підпишуєте, що буде, він сказав мені, що ви, Валентина Петрівна, хочете построїти соціалізм. Моя Катя в Лондоні вже прозвітувалась, капіталізм построєн і альтернативи нет. Поэтому сьогодні ми об'єднуємося в український вибір, в громадські організації, щоб створити альтернативу тим капіталістам, які сьогодні розділили все майно в державі, а зараз ще ділять територію. І от тому земля, надра – це власність українського народу, і ми будемо організовуватись, і будемо сьогодні створювати альтернативу, тому що ми повинні зрозуміти, що тільки разом можна це все зробити, а іншого виходу не буде. Глядач на зв'язку, доброго вечора вам. Слухаємо вас, говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Я хочу задати питання таке, з Макаренка, сіт, гуртожиток. Тернопіль. Голилов викупив у 2009 році. Гуртожиток побудований за часів, за радянських часів. Ми проробили на стройці за 30 років і в гуртожитку проживаємо 27 років. Тепер Лило хоче, щоб ми по 3 тисячі за квадратний метр викупляли в нього цей гуртожиток. Чи це правомірно? Дуже гарне задали запитання. Дякую. Ви знаєте, що в нас є навіть громадська організація по захисту конституційних прав проживаючих в гуртожитках. Я вам можу сказати, що чому ми створювали таку громадську організацію, це була ініціатива Союзу жінок України. Чому я вам скажу? Тому що коли була призначена на посаду керівника фонду держмайна, я побачила, що 1,5 мільйона чоловік були продані разом з гуртожитком. І люди про це навіть і не знали. І тому з ініціативи Союзу жінок України була створена така громадська організація. І зараз з ініціативи громадської організації навіть нас почули як громадську організацію. Ми розробили проєкт закону, який, до речі, ухвалили навіть у парламенті, де чітко вказано, що гуртожиток подається до суду громадської організації, і ви повинні об'єднатися в себе в громадській організації і подавати на суд, і повертати цей гуртожиток в руки держави, а потім держава повинна передавати вам в комунальну власність, і рішенням територіальної громади ви маєте право на приватизацію. Відповідно до даного законодавчого акту чітко зазначається, що ви не можете вас виселяти, якщо ви проживаєте в даному гуртожитку більше 10 років. Тому потрібно йти і шляхом судовим,
є стаття 24 Цивільного кодексу, говорить про набувальне право, де ви можете подавати до суду, і якщо потрібно проконсультуватися в цьому напрямку, ви можете приєднатися до, у нас є громадська організація і по захисту конституційних прав проживаючих гуртожитків, і правозахист, і ми надамо вам право відстоювати свої права, тому що і треба йти і шляхом повернення, і шляхом набувального права. Тому що якщо у вас є квитанції, що ви платили за цей гуртожиток, якщо ви сплачували відповідні комунальні платежі, це є відповідно власність, і ви маєте право набувальне. Повірте мені, сьогодні, дякуючи громадській активності саме цієї громадської організації і українському вибору, ми такий документ, закон провели, і навіть до нас прислухались в парламенті. І вернути його потрібно, але треба йти чітко, гуртувавшись, бо якщо не згуртуєтесь разом, нічого не буде. Кожен буде воювати, нічого не поможете, тільки разом. 5 хвилин до завершення маємо. Та ви що? Так, от давайте про те, що називається приватизацією зараз. От Україна потерпає від дефіциту бюджету. Приватизація, в принципі, могла би виправити ситуацію, чи вже нічого продавати в Україні? Ви знаєте, у нас уже період такий, кінчай батьку торгувати, бо вже нема чим здачі давати. Чому? Тому що, якщо взяти, от, наприклад, в Сполучених Штатах, державної власності 43%, у Англії 42%, у Франції 38%, а в нас осталося всього 17%. І спосіб приватизації, і спосіб зупинка підприємств – це якраз той шлях до того, що нема чим наповнювати бюджет. От ви зверніть увагу, хто перший придумав казенне майно? Це була Катерина І. Вона придумала за рахунок податків, побудували казенне майно. Цим самим вони наповнювати почали за рахунок роботи цих підприємств, вони наповнювати почали казну, почали перші будувати лікарні, почали утримувати армію, почали утримувати чиновників, почали утримувати школу. У нас сьогодні відновити треба економіку, відробити, відновити роботу підприємств, і крім того, треба створювати об'єкти комунальної власності. От я приведу вам такий приклад. Один олігарх в Одесі купив виноробний заводик. Да? І побачив, що в Ужгороді є об'єкт комунальної власності, виноробний невеличкий заводик, який є конкурентом йому в Одесі. Він що робить? Він їде в Закарпаття, в Ужгород, купляє завод, зупиняє, викидає людей на вулиці. Але зараз там ми починаємо судові процеси і показуємо людям, як згуртуватися, бо це об'єкт комунальної власності. Повинно бути відновлення робочих місць. І от ту програму, яку ми пропонували, саме програма передбачає, що якщо прийшов підприємець, відновлює роботу підприємства, створює робочі місця, повинна бути навпаки стимуляція, повинна бути відновлення роботи підприємств. Бо наповнювати казну треба тільки за рахунок і розвитку і середнього, і малого бізнесу, і в тому числі і збереження казенного майна. Бо якщо у нас сьогодні ми маємо Міністерство промислової політики, уже промислової політики нема, уже власності в держави нічого нема, тоді виникає питання, а навіщо утримувати такого чиновника, навіщо тримати такого підприємця, таку галузь? Значить, ми повинні все-таки відновити роботу таких підприємств. І наповнювати казну за рахунок роботи підприємств, а не за рахунок просто продав, з'їв, продав, з'їв. От я часто привожу приклад. Продали Криворіжсталь, да? Ви ж знаєте мою принципову позицію відносно цього об'єкту. Хто від цього виграв? Розкрали гроші. Думаю, новий власник. І більш нічого. Так ні. Не Україна. Так точно. Я вам можу сказати, Мітел купляв наше підприємство, не люди йому потрібні були. Він купляв заради підприємства, заради руди. Тому що він сьогодні вивозить руду за 6 гривень тона при ціні 460. От ви можете собі уявити, хто від цього виграв? Коли продавали завод, на заводі працювало 56 тисяч. Сьогодні
30 працює, а планує оставити взагалі 12,5 тисяч. Ми в коледжі проводили там рядом технікум, який готовить спеціалістів для саме підприємства «Криворіжсталь». За 5 років ні одну дитину не взяли на роботу. Чи є у них майбутнє? Так от, я вам можу сказати, чому ми сьогодні от і на телебаченні, коли не доводилося виступати, і коли ми об'єдналися сьогодні і профспілки, я навіть представником профспілки підприємства, і ми йдемо разом в суді, відстояти можна повноваження держави, лише гуртуючись і лише зберігаючи ту власність, яка належить і громаді, і державі, але треба діяти разом. Я дуже дякую вам за розмову сьогоднішню, Валентино Петрівно. Я думаю, що вона була і не тільки приємною, але й корисною не тільки для мене, але й для всіх наших телеглядачів. І також дякую нашим телеглядачам за увагу до програми і бажаю вам усього найкращого. До зустрічі на каналі ТВ4.